Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Райму знову з культурними новинами. Аукціонний будинок Крістіс організує продаж російського мистецтва у Лондоні. Серед картин – два відомих полотна Василя Верещагіна. Василь Верещагін – портик церкви 17 століття в Ярославлі, що оцінюється в 300-500 тисяч фунтів стерлінгів, та перлова мечеть в Агрі, що оцінена у 1,5 мільйона фунтів. Ці культові роботи великого російського майстра не з'являлися на аукціоні більше ніж 95 років. Алексіс де Тізенхаузен, міжнародний керівник департаменту російського мистецтва Крістіс, каже, що з нетерпінням очікує цей аукціон, адже роботи стануть одним з найважливіших продажів Крістіс у цьому сезоні. Останній раз картини були виставлені в Нью-Йорку в 1891 і 1916 році. Нарешті Крістіс має змогу представити ці шедеври разом з іншими творами російського мистецтва. У Пінчук арт-центр триває проект «Страх та надія» – групова виставка трьох українських художників, переможців премії «Пінчук арт-центр» – Микити Кадана, Жанни Кадирової та Артема Волокітіна. Ця виставка – реакція митців на нову соціально-політичну ситуацію в Україні, яка сформувалася в результаті кризи та нещодавних подій. Проект є втіленням гострої художньої реакції. Микита Кадан, Жанна Кадирова та Артем Волокітін говорять про давно минулі і зовсім нещодавні події, досліджуючи теми конфлікту, пам'яті та особистого горя. Робота Жанни Кадирової, наприклад, досліджує тему конфлікту. Микити Кадана відносять глядача до класичного музею, до формалізації пам'яті та спадщини, а також до того, як конфлікт ідеологій призводить до культурної амнезії, що змінює хід самої історії. Артем Волокітін у своїх картинах звертається до видовищного та емоційного аспекту війни, життя і творіння. Виставка триватиме до 5 жовтня. Автентична та рідкісна копія Мадонни Фоліньо наразі знаходиться у приватній колекції. Вважається, що італійський художник епохи Відродження Рафаель не робив копій своїх творів. Проте університет Гранаді, що в південній Іспанії, оприлюднив інформацію про справжню копію пензля Рафаеля картини «Мадонна Фоліньо». Луїс Родрігес Симон, викладач університету, стверджує, що робота знаходиться у приватній колекції в Кордові. Відома як «Мадонна Фоліньо» маленька робота була написана на дерев'яній панелі, а потім перенесена на полотно в кінці 19 століття. Сторінки книги, надруковані в 1872 році, були наклеєні на зворотному боці полотна. «Мадонна Фоліньо» була створена Рафаелем у Ватикані для церкви Санта Марія в Римі. У 1565 році вона була перенесена до монастиря Санта Анна Фоліньо, де залишалася протягом більш ніж 2 століть. І де вона, власне, отримала свою нинішню назву. Після Толентінського договору у 1797 році Наполеон конфіскував велику кількість творів мистецтва з Італії, в тому числі й Мадонну Фоліньо. Полотно було повернуто до Ватикану в 1816 році. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання попестити себе мистецтвом, дивіться нас вже завтра.